Митрополит Київський і всієї України Володимир сьогодні нагородив голову Київської адміністрації Олександра Попова і керівників засобів масової інформації за внесок, який зробили місцева влада, преса і телебачення у святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі. Церемонія відбулася у резиденції митрополита Свято-Пантелеймонівському монастирі Києва. Пам'ятні відзнаки УПЦ з рук Блаженнішого отримали також керівник холдингу «Інтермедіагруп» Ганна Безлюдна і заступник директора редакції новин телеканалу «Інтер» Олександр Пилипець. Це нагорода, яка вручається дуже небагатьом представникам тих і організацій, які приймали участь, і особисті людей, які займалися підготовкою і проведенням цього святкування. Звісно, таке событие, як 1025 років хрещення Русі, це безпрецедентне по відношенню до іншим якимось событиям. Це вічні цінності, це традиції. И если телевидение хоть чем-то помогает эти традиции сберечь, значит, оно выполняет свою миссию.